Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Який годинник найчастіше зустрічається у кіно? Напевно, це Rolex, можливо, Casio. Логічно. Найпопулярніші, найвідоміші бренди у своїх сегментах частіше і потрапляють у кадр. Але є ще одна компанія, яка стабільно тримається серед лідерів Hamilton. І при цьому його точно не можна назвати найпопулярнішим у своєму сегменті. Hamilton – це улюблений бренд Голлівуду. Причому його годинники не просто світяться у кадрі на руках акторів, інколи їх створюють спеціально як реквізит під конкретний фільм. Всього понад 500 появ на зап'ястях героїв кіно. Тож сьогодні пропоную розібрати не всі, але найцікавіші та найвідоміші фільми, де можна побачити годинники Hamilton. Першою появою бренду у кіно можна назвати 1932 рік. У фільмі «Шанхай Експрес» британський офіцер капітан Гарві, якого зіграв Клайв Брук, показує незвичайний годинник із прихованим фото героїні Лілі у виконанні Марлен Дітріх. І на циферблаті чітко видно логотип Hamilton, модель Флінтріч. У військовій драмі «The Frogman» 1951 року лейтенант Франклін у виконанні Річарда Відмарка очолює загін підривників ВМС США. На їхніх зап'ястях спеціалізовані дайверські годинники Hamilton Frogman, які максимально відповідали реальному спорядженню військових водолазів того часу. До речі, характерна захищена заводна головка збереглася і в сучасній версії Hamilton Frogman. А вже через 10 років інша культова модель Hamilton Vertura з'являється на зап'ясті самого Елвіса Преслі у фільмі «Блу Гаваї». У 1968 році з'являється годинник, що створений спеціально для кіно. Мова про фантастичний фільм «Космічна Одіссея». Режисер Стенлі Кубрик звернувся до Hamilton з проханням створити футуристичний наручний годинник, який би носили астронавти у фільмі. Спочатку Hamilton планував не просто зробити реквізит, а й випустити комерційну модель після прем'єри. І навіть існують фото оригінального затвердженого дизайну, дуже футуристичного, майже космічного. Але реалізувати його у серійному виробництві тоді було занадто складно і дорого. Тому у 1969 році бренд випускає більш спрощену, класичнішу версію під назвою Hamilton Odyssey 2001. І все ж, той самий кіношний дизайн не зник. Майже через 40 років, коли технології вже дозволяли, Hamilton повертається до ідеї і у 2006 році випускає лімітовану модель Hamilton ODC X01, яка максимально наближена до оригінального концепту з фільму. У 1973 році виходить чергова частина Бондіани «Live and Let Die». І вже з перших кадрів Джеймс Бонд у виконанні Роджера Мура з'являється з дуже незвичним годинником Hamilton Pulsar P2. На той момент це був справжній технологічний прорив. Щоб побачити час, потрібно було натиснути кнопку, і тільки тоді засвічувався LED-дисплей. По суті, годинник показував лише час, але виглядав як щось із майбутнього. Цікаво, що на той момент Pulsar P2 коштував приблизно стільки ж, як і Rolex Submariner. І так, у фільмі Бонд носить і Submariner, але саме Pulsar виглядає найбільш футуристично. До речі, бренд Pulsar був створений на початку 70-х та належав компанії Hamilton, а вже у 1978 році його придбала Seiko. Згодом Hamilton не раз повертався до цієї ідеї. У 2010 році виходить Hamilton Pulsomatic, своєрідна данина оригіналу. А у 2020 році з'являється Hamilton PSR. Майже повністю повторює дизайн Pulsar P2, але вже з сучасним екраном і значно кращою автономністю. До речі, одна з версій Hamilton PSR була випущена лімітованим тиражем у 1999 екземплярів і присвячена цифровому всесвіту Матриця. Модель приурочили до виходу фільму «Матриця Воскресіння» четвертої частини культової саги. Але цікаво, що попри колаборацію із франшизою, у самому фільмі цей годинник на зап'ясті героїв не з'являється. Hamilton з'являється і в пізніших фільмах про Бонда. У «Казіно Рояль» та «Квант милосердя» годинники бренду носить не сам Бонд, а агент ЦРУ Фелікс Лейтер. На його зап'ясті Hamilton Haki X-Wind, а персонаж Рене Мандіс з'являється з Hamilton Haki Field у тому ж «Кванті милосердя». У 1997 році на екрани вийшов культовий фільм «Men in Black». На зап'ястях героїв Томі Лі Джонс та Вілла Сміта легендарні Hamilton Вінтура. І цей годинник настільки добре вписався в образ людей в чорному, що з'являвся і в наступних частинах франшизи. Годинники Hamilton можна побачити навіть на зап'ясті легендарного міцного горішка.
У п'ятій частині франшизи Брюс Вілліс у ролі Джона Маккейна носить класичний Hamilton Jazzmaster Viewmatic, а його син Джек, якого зіграв Джай Кортні, обирає більш утилітарний і сучасний Hamilton Hackey X Patrol – масивний, функціональний з авіаційним характером. Серед серіалів варто згадати Доктор Хаус. На зап'ясті головного героя можна побачити Hamilton Hackey Field King Auto. Але, напевно, одна із найвідоміших появ Hamilton у кіно – це Інтерстеллар. Спеціально для цього фільму бренд створив годинник для Мерв на базі колекції Hamilton Hackey Field. І що цікаво, спочатку це був просто реквізит, але після шаленої популярності фільму через кілька років модель таки випустили у продаж. Годинник отримав 42-мм сталевий корпус і чорний шкіряний ремінець, а головна фішка – слово Евріка зашифрована азбукою Морзе лаком на секундній стрілці. Такий маленький, але дуже символічний елемент для тих, хто дивився фільм. Пізніше з'явилися і інші версії у більш компактному корпусі 38 мм із різними кольорами. Щоправда, напис Евріка у нових варіаціях вже зник. Ну і не варто забувати про персонажа Меттью МакКонахі – Купера. На його зап'ясті у фільмі авіаційний годинник із колекції Hamilton Hackey Aviation. На цьому співпраця з режисером Крістофер Ноланом не закінчилася. У 2020 році світ побачив фільм «Тенет», і тут Хамільтон знову відіграв важливу роль. Спеціально для стрічки дизайнери та інженери бренду у співпраці з командою фільму створили унікальний годинник-реквізит. Найпомітніша модель у кадрі – це Hamilton Hackey Navi Below Zero з цифровим екраном. Важливо розуміти, це саме реквізит, і в такому вигляді він ніколи не продавався, окрім китайських маркетплейсів. Втім, бренд не залишив фанатів без уваги. З'явилася лімітована механічна модель у титановому корпусі, натхнена цим годинником. Вона зберегла загальний дизайн і настрій, але без того самого фантастичного цифрового дисплею, який ми бачимо у фільмі. До речі, Hamilton Hackey Navi Below Zero з'являється ще в одному відомому фантастичному фільмі «Марсіанин». Носить його Марк Вотні, якого грає Мет Деймон. І на відміну від Тенету, тут вже не реквізит, а цілком реальний серійний годинник. Дайвер із водозахистом 1000 метрів у масивному 46-мм корпусі з нержавіючої сталі. І вже зовсім нещодавно Хамільтон знову об'єднався з Ноланом у фільмі «Опенгеймер». Тут підхід був інший – максимальна історична точність. Для цього бренд разом із колекціонерами підібрав автентичні вінтажні моделі 30-40-х років. Для персонажа Кіліана Мерфі, який грає Роберта Опенгеймера, використали одразу кілька моделей – Cushion B, Endicott та Lexington. Вони ідеально передають дух епохи. Образ Кітті Опенгеймера, яку зіграла Емілі Блант, доповнює витончений Леді Хамільтон А2 із золота. На зап'ясті героя Мета Деймона тут же класичні військові годинники Хамільтон, які ідеально вписуються в атмосферу того часу. Варто згадати і співпрацю з режисером Дені Вільньовим. До другої частини фільму «Дюна» Хамільтон підготував спеціальні реквізити. У рамках проєкту бренд співпрацював із майстром реквізиту Дагом Харлокером над створенням так званої пустельної варти – футуристичного наручного інструменту планети Аракіс. Цей реквізит, у свою чергу, надихнув на створення вже комерційних моделей. Хамільтон випустив 2 лімітовані серії годинників, доступні тут, на Землі. Вони базуються на культовій моделі Hamilton Ventura, але отримали дизайн, натхнений саме пустельним пристроєм із фільму. Обидві моделі мають сяючі блакитні циферблати, що відсилають до впізнаних блакитних очей фріменів, мешканців Аракіса, і виглядають максимально атмосферно у контексті Всесвіту Дюни. І на цьому історія Хамільтон у кіно точно не закінчується. Бренд настільки глибоко інтегрований у світ кінематографу, що навіть має власну премію – Hamilton Behind the Camera Awards. Ця нагорода присвячена тим, кого зазвичай не видно на екрані – режисерам, операторам, дизайнерам костюмів, майстрам реквізиту. Тобто людям, які буквально створюють магію кіно, але залишаються за кадром. Тож, коли наступного разу будете дивитися фільм, зверніть увагу на деталі. Можливо, десь на зап'ясті героя знову буде Хамільтон. А тепер цікаво почути вас. Чи бачили ви ці фільми? І головне, чи звертали увагу на годинники у кадрі? Дуже вам дякую за перегляд. Якщо було цікаво та корисно, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпискою. До нових зустрічей!